Дорогі харків'яни, сьогодні ми пережили дуже важку ніч. Ворог скинув на Харків більш 20 ракет. Це була найпотужніша ракетна атака по Харкову з початку війни. Він цілеспрямовано бив по енергетичній інфраструктурі і вивів її з ладу. Місто повністю знеструмлено, внаслідок чого не працює вода та теплопостачання. Зупинився електричний транспорт. Фахівці працюють над усуненням тих пошкоджень, що наніс нам ворог. Ми маємо надто серйозні ураження нашої енергетики. Тепер детальніше. Що стосується водопостачання. Водоканал поки що буде подавати воду з мінімальним тиском, опаленням. Ситуація вкрай складна. Зараз тепло подається лише 40 тисячам абонентів, які заживлені від модульних котелень. Постачання опалення решті харків'ян зупинене через відсутність енергопостачання. У Харкові ворогам виведені з ладу номери всіх екстрених служб швидкої допомоги, ДСНС, газової служби тощо. Ми взяли на себе координацію їхньої роботи. У разі необхідності ви можете телефонувати за номером 1562. Наші фахівці зв'яжуть вас з потрібною вам службою. Всі лікарні працюють від генератора. Прийом лікарів відбувається у нормальному режимі. До всіх лікарень ми подаємо воду. Працює переважна більшість магазинів, аптек, ринків. Працюють всі пункти незламності, де можна зігрітися та підзарядити свій мобільний телефон. А також пункти роздачі гарячої їжі. Наземне перевезення людей здійснюється автобусом. Окремо звертаюсь до водіїв. У місті не працюють світлофори. Дуже прошу вас бути обережними на дорогах та дотримуватись правил дорожнього руху. Впевнений, що разом ми витримаємо це випробування і обов'язково переможемо нашого цинічного ворога. Ми разом, ми харків'яни. Слава Україні! Ракетний удар по Холодногірському району. Рятувальники, слідчі та комунальники продовжують працювати на місці прильоту по приміщенню цивільного підприємства. В результаті атаки було пошкоджено саме виробництво та автомобілі, що були поруч. Є загиблі та постраждалі. Масштабна пожежа, площа якої склала 10 тисяч квадратних метрів. На місце було направлено 34 відділення ДСНС, також допоміжна техніка комунальних підприємств Харківської міськради для ліквідації наслідків. Ближче до вечора 20 березня пожежа була локалізована і на сьогоднішній день відбувається розбір завалів. Окремо хочу додати, що комунальні служби міста активно допомагають ліквідовувати ці наслідки. Залучені були бригади Харківводоканалу для підняття тиску в мережі водопостачання для забезпечення гасіння пожежі. Також це був забезпечений підвоз води, техніка трактора для розчищення місць для влаштування аварійно-рятувальної техніки. Всі роботи, які необхідно було виконати, вони виконані на цю хвилину і продовжується аварійно-рятувальна робота. Складність в тому, що велика горюча загрузка на поверхах, це і швейні
цеха, це і паперові вироби, і полум'я дуже швидко поширювалась з верхніх поверхів на нижні, тому довелось задіювати велику кількість особового складу та техніки. Працювати доводилось рятувальникам в апаратах на стисненому повітря в складі ланок газодимозахисної служби як на поверхах, так і ззовні за допомогою автодраки. Рятувальники розбирають завали, а також розчищають поверхи від уламків та від залишків згорівших та тліючих паперових виробів. Роботи тривають. За останніми даними, 5 чоловік загинуло та 10 отримали поранення. Безпосередньо роботи тривають, є ймовірність того, що під завалами або в цих приміщеннях можуть бути люди. Вчора після ліквідації пожежі на цьому поверсі було знайдено 2 загиблих. Одне тіло було знайдено в лівій частині, в правій частині одна людина. Частина тіла була ззовні, тобто вона спасалась від диму і задихнулася і згоріла. Взагалі було знайдено 5 загиблих повністю на цьому об'єкті. На сьогоднішній момент роботи по пошуку загиблих продовжуються. Виживших зараз не може бути в апріорі. Можливо, десь знаходяться останки людей, повністю розбираються всі конструкції, елементи. Бачите, пожежа була дуже великих масштабів, була дуже висока температура, металеві конструкції поплавилися, частина будівельних конструкцій теж зруйнована, велика кількість води була затрачена на гасіння пожежі, тому вся ця маса велика, мокра, великі об'єми, і перед нами стоїть задача все це розчистити і знайти можливі місця, де знаходяться останки людей. Це цивільний об'єкт, жодного військового тут не було, жодного відношення до військової промисловості чи виробництва військового тут не було. Це поліграфія, це меблі, це упаковка. Тому хочу вам сказати, знаєте, коли росіяни кажуть, що вони обстрілюють тільки військові об'єкти, то це відверта брехня, бо постраждали мирні, цивільні люди, і це жахливо насправді. Хочу сказати, що завтра у Харкові буде об'явлений день скорботи. Що стосується людей і допомоги, то ми завжди надаємо допомогу щодо поховання людей, лікуємо людей, які поранені. Тобто, на жаль, це не єдиний випадок у нас і, на жаль, такі обставини. Вони виробляють один із найзатребуваних продуктів – хліб та хлібобулочні вироби. Продукцію, яка щодня є на столах у кожного харків'янина. З колективом одного з хлібокомбінатів Харкова зустрівся міський голова Ігор Терехов. Градоначальник ініціював особисто цю зустріч, як і інші, аби поспілкуватися із співробітниками, щоб розповісти, чим живе місто, які плани з його відбудови, про безпекову ситуацію і, головне, допомогти людям у вирішенні їх проблем. Окремо хочу подякувати за ту працю, за ту мужність, яка є, і за ваше лідерство на ринку хлібобулочних виробів. Хочу подякувати вам за те, що ви робите, бо без вас неможливо. І місто б не жило, і хліба б не було. Тому дуже вдячний вам, що незважаючи на те, що йде війна, незважаючи на обстріли, незважаючи на ті руйнації, які у вас є, жахливі руйнації, але ви працюєте, і це дуже важливо сьогодні для міста і для регіону в цілому. Тому дуже вдячний вам.
Крім відновлення пошкодженого та зруйнованого житлового фонду, співробітників хлібозаводу, як харків'ян, цікавило питання відновлення доріг, деякі з яких після зими опинилися у незадовільному стані. Пріоритетом будуть магістралі, але внутрішньоквартальні дороги теж будемо робити. Ми пережили з вами дуже важку зиму. Дуже важку. Сьогодні дуже багато доріг потрібно зробити. Така зима, яка вона була, це цикли плюс-мінус, плюс-мінус. Це теж наклало свій відбиток. Сьогодні дуже багато потрібно зробити доріг. Як я сказав, пріоритети будуть магістралі, але внутрішньоквартальні дороги, тротуари ми будемо робити. Дуже необхідний фактор у наші часи, щоб відчувати підтримку місцевої влади, розуміти, що ми не самі, що в нас є як фінансова, так і моральна допомога. І у будь-який час, за будь-яких питань ми можемо звернутися до нашої місцевої влади і бути впевненими у нашій безпеці та завтрашньому майбутньому. Це дуже необхідно, така підтримка міського голови. Ігор Терехов – це та людина, яка не покинула наше місто. Такий тяжкий час для міста. Місто живе, він любить своє місто, любить мешканців і не забуває про нас. Дуже важлива підтримка нашого голови. Ми все чекаємо його, так як дійсно дуже багато людей повертається до рідного міста. Їм потребує наша продукція, яку вони покупають. Тому, коли місцева голова і наша влада підтримує нас, також і ми будемо краще працювати і будемо пишатися тим, що ми робимо для нашої країни. Знижки на придбання квартир у популярних забудовників Харкова. Привілеї на АЗС, в аптеках, закладах громадського харчування, клініках, лабораторіях, ТЦ, магазинах та книгарнях. І це лише частина з того переліку, які можливості мають власники карти харків'янина. Цей соціальний проєкт у Харкові був започаткований ще у 2021 році, хоча війна внесла корективи, але він працює й досі. До того ще й розвивається. Частиною проєкту вже є 105 партнерів. Перший рік війни ми не випускали ці картки. Крім цього, ми зробили таку перехідну модель картки харків'янина, бо раніше там був чіп вмонтований. Я розраховував, що це буде чіп для того, щоб потім e-ticket змінився би на цей чіп, було б дуже зручно. Але сьогодні у нас безкоштовний приїзд, тому і ці чіпи дуже дорого коштують. По-перше. А по-друге, у Таїланді згорів цей завод, який випускав їх, їх просто нема, вони там на вес золота. Я сказав випускати без чіпа, бо у нас безкоштовний приїзд зараз є, а всі інші опції ви отримаєте. Дуже хочу, що картка харків'яна потім буде всім. У тому числі і банківська картка, і можна буде картку харків'яна на всі знижки і все. Але я вам хочу сказати, я зараз розробляю зовсім іншу модель картки харків'яна. Ви зможете закачати в телефон, і у вас ще зручніше буде. Наразі власниками карти харків'янина є понад 450 тисяч жителів міста. Загалом за час роботи цього проєкту всі власники карти зекономили більше 22 мільйонів гривень. Ті, хто ще не має такого собі паспорта харків'янина, але хочуть його отримати, потрібно заповнити анкету у найбільш зручний спосіб. Право на карту харків'янина мають люди з харківською пропискою і особи, які працюють і навчаються у Харкові. Необхідно заповнити анкету заяву на отримання картки харків'янина у ЦНАП або у СЗН будь-якого району міста Харкова. Також ви можете заздалегідь завантажити бланк паперової анкети заяви за посиланням, заповнити її і подати в ЦНАП або у СЗН будь-якого району міста Харкова. Учнівську та студентську анкети заяви ви можете заповнити за місцем навчання, комунальну за місцем роботи. В рамках проєкту чинні 5 різних карток – звичайна, комунальна, пільгова, студентська та учнівська. Всі процедури з оформлення та отримання карти харків'янина є абсолютно безоплатними. Після виготовлення карти власники можуть забрати її в спеціальних точках видачі.
Студентам, школярам та комунальникам її видадуть за місцем навчання та роботи. Немишлянський район, 21-ша гімназія. Саме на базі цього навчального закладу і був розгорнутий один з міських хабів допомоги харків'янам, які постраждали у зв'язку з трагічними подіями, що сталося 10 лютого, коли ворог, здійснивши атаку на нафтобазу, спалив живцем 7 харків'ян та фактично піввулиці. На гори жителів Немишлянського району відгукнулися тисячі харків'ян зі всіх куточків міста та країни. Люди приносили і привозили все – від будматеріалів та посуду до одягу та харчів. Ось як будівля гімназії виглядала в перші дні роботи хабу. Допомоги люди стільки нанесли, що місто ухвалило рішення розгорнути тут на базі хабу муніципальний фонд підтримки постраждалих внаслідок ворожих обстрілів для всього Харкова. Працює він ось вже другий місяць. Колектив школи та небайдужі харків'яни приймають, сортують та допомагають нужденним підібрати все, що їм необхідно. Приходило дуже багато людей з Немишлі. Всі допомагають, всі речі розбираємо. Спочатку навіть відкладали речі для постраждалих, дзвонили їм, щоб вони приходили. Ну і зараз люди приходять, ми просто їм допомагаємо. Комусь щось міряємо, комусь щось підказуємо, так що знаємо, де тут що лежить. Багато приходить? Багато. Зараз менше, а так багатенько. За час роботи цього муніципального фонду за допомогою звернулися понад 1000 осіб. Це і харків'яни, і переселенці. Окремі партії необхідного звідси гуртували для шпиталів та воїнам, які несуть службу на перших лініях фронту. Дуже багато треба допомагати. Тому ми зібралися, хто зміг, допомагали, щоб розібрати, розкласти, людям допомогти. Допомагали вибирати госпіталю ми. Постілі було дуже багато, тому треба було на передову одіяла, подушки вибирали, щоб хлопці приїжджали, волонтери забирали. Блок допомоги, кажуть, у гімназії роздали людям в перші тижні після страшної трагедії. В першу чергу харчі, будматеріали та теплий одяг. Фонд працює і досі. Власне, і зараз небайдужі можуть долучитись до спільної справи. Допомогти тим, хто через війну опинився у дуже скрутній ситуації. Фонд працює кожного дня, навіть у вихідні. Оскільки до нас приїжджали люди, які допомогли зі всього міста Харкова, всі 9 районів Харкова, і ми також дали інформацію, щоб всі люди, які потребують цієї допомоги, до нас приїздили. До нас приїжджають і мешканці, які з воєнних територій евакуйовані були. Це Вовчанськ, Вовчанський район, Куп'янськ, Куп'янський район. Є люди, приїжджали до нас, які постраждали на північній Сталі. Салтівці. Вони залишились зовсім без житла, без будь-яких продуктів, і вони до нас приходили, і ми допомагаємо кожному. Навіть якщо приходять літні люди, і вони не в змозі те, що підібрали для себе, відвести, ми викликаємо за наш рахунок таксі, і вони вже їдуть задоволені. Зранку до вечора, з 8 до 17 години, ми працюємо, навіть у вихідні, завжди тут є люди. Привозити допомогу нужденним можна до будівлі 21-ї гімназії, що в Немишлянському районі. З актуального, що завжди потрібне, засоби гігієни для дорослих та дітей, а також харчі з довготривалим строком зберігання. НАК «Нафтогаз» рекомендував відключати опалення в українських містах раніше. Зазвичай теплоносії припиняють постачати у домівки приблизно 15 квітня. Втім, перш за все, теплоенергетики орієнтуються на температурні показники, наголошують у КП ХТМ. Ми виходимо лише виключно з температурних показників. Так, дійсно, ми ознайомилися, є і рекомендації «Нафтогазу» раніше закінчити опалювальний сезон. Є об'ява на сайті Харківської міської ради, що ми повинні завершити опалювальний сезон, коли температура зовнішнього повітря середньодобова протягом 3 діб буде складати 8 градусів або більше. Тому як ми витримуємо цей температурний показник,
будемо приймати рішення щодо дострокового завершення опалювального сезону. Втім, додають на підприємстві, чим раніше закінчується опалювальний сезон, тим більше часу для підготовки до наступного. Як, наприклад, було минулого року, тоді погода дозволяла. Так, дійсно, часу більше, тим більше по підприємству вже сформовані плани цьогорічної ремонтної кампанії. Це стосується і ремонту магістральних мереж, внутрішньоквартальних, ЦТП, великих наших котелень. Плюс у нас є пошкодження внаслідок ракетних обстрілів цього року, минулого року, які мають довгостроковий характер усунення, тому це нам надасть на пару тижнів або місяць більше часу щодо підготовки до майбутнього опалювального сезону. А зараз підприємство вводить дискретне регулювання теплоносія. Так, у домівки харків'ян вдень будуть тимчасово припиняти постачання опалення. Це, наголошують, необхідно для того, щоб уникнути зайвих перегрівів. Ми почали застосовувати графіки дискретного регулювання. Що це означає? Це означає тимчасове припинення постачання тепла в будівлі харків'ян шляхом відключення ЦТП, тимчасовим відключенням від опалення. Орієнтовна тривалість відсутності опалення кожної черги десь орієнтовно 4 години. Після 4 годин ми знов підключаємо, перевіряємо будинки, у людей з'являється опалення. І так по всіх трьох чергах. Всього три черги, є графік затверджений нашим профільним департаментом, і ми його застосовуємо. Коли температура зовнішнього повітря в день доволі висока, плюс сонце, приміщення нагрівається через вікна. І щоб уникнути зайвих перегрівів, зайвого витрачання енергетичних ресурсів, це електрика, газ, вода, ми виконуємо це згідно з регламентом. А для споживачів такі графіки є суттєвою економією, які, кажуть на підприємстві, вони побачать у своїх рахунках. Люди будуть оплачувати лише по показниках лічильника фактичному споживанню, але коли теплоносій не циркулює через прилад обліку, то і споживання тепла не відбувається. Не відбувається споживання тепла, нема що нараховувати. Видатні постаті, асоціації з містом, фішки, знакові підприємства – все це в одному виданні. Книга «Мандрівка Харків», що швидше нагадує своєрідний мандрівник історією Харкова. Автори проєкту його вже встигли презентувати суспільству. Тут і Тремпель, і будинок Слово, і Сковорода, і місто Залізобетон. Все максимально просто, що може бути доступним для знайомства з Харковом, як дітям, так і фахівцям. Все цікаво, стисло і доступно. Концепція вона складається як обетка, це 33 літери українського алфавіту. І кожна літера – це ДНК міста або якась риса цього міста. І, власне, ми намагалися просто скласти таку картину Харкова, виходячи з літер. Наш проєкт народився ще 17-му року, і він складається з багатьох книжок і з мультфільмів на Ютубі. Але це стало продовженням. Тобто в нас були великі книжки, а ми вирішили сконцентруватися саме на містах. І тому ми запустили пілот, перші 6 міст вже у розробці, вже у друкарні. Ми розпочали з Харкова. І плануємо, що це буде 25, 30, 50, скільки там вже вийде міст і містечок. Тобто це, ми хочемо, щоб це були не лише великі міста, а й містечка, селища, якісь, про які можна розповісти. Автором книги про Харків став письменник Сергій Жадан. Саме він підібрав до абетки про Харків найвдаліші, на його думку, асоціативні факти. Взагалі, розповідає Сергій, Харків в цьому проєкті вийшов містом відомих постатей. Хотілося сюди вкласти всю любов і ніжність, яку ми відчуваємо до нашого рідного міста. Хотілося, щоб книжка була приватна, дуже інтимна, але разом з тим не надто сентиментальна. Щоб вона була зрозуміла харків'яна і відчитувалась харків'янами, не викликала в харків'яна якогось спротиву і заперечення, тому що завжди ж чимось доводиться обмежувати, щось викидати, з чимось погоджуватись. Але разом з тим, щоб книжка була доволі репрезентативна для тих людей, які Харків знають не дуже достатньо або не знають його зовсім. Щоб людина почитала і мала, скажімо, там вже уявлення не про 2-3 об'єкти в місті Харкові, а про 30 з чимось об'єктів. І коли наступного разу ця людина прийде до Харкова, в неї буде такий путівничок. Я це написав в дорозі. У нас був тур з собаками. І я поміж концертами собі згадував улюблені локації і прекрасні персоналі міста Харкова. І склалася така книжечка.
Харків настільки багате місто, акцентують автори проекту, що відштовхуючись від його історичної цінності, можна вже спокійно створювати не абетку, а вже енциклопедію про Харків. Загалом цей проект має на меті ознайомити людей з Харковом, показати його історичну цінність та відкрити з дуже цікавих сторін, що поки не всім знайомі. Книжка така дуже насичена інформацією, і ця інформація, перш за все, про людей, про харків'ян. І це дуже важливо і дуже необхідно сьогодні. Я впевнена в тому, що тут прозвучала така пропозиція, що вже треба починати робити енциклопедію про наше місто, тому що дуже великий історичний такий пласт, який розповідає про наше місто, дуже великий такий індустріальний пласт, який розповідає про наше місто, і перш за все люди, які живуть в нашому місті, працюють в нашому місті, створюють наше місто, створюють його кінетичний код, є формула, є щось таке, є Грегор, тільки харківський, а він може бути тільки тому, що харків'яні єднаються, підтримують один одного, хочуть, щоб Харків вистояв, хочуть, щоб була перемога і все було гаразд. Ну, тобто, це унікальне місто, і я про це кажу не тому, що я харків'янка, а може і перш за все тому, що я харків'янка, народилась і живу, і працюю, і навчалась в ньому. Я дуже дякую і людям, які створили цей проєкт, і тим організаціям, які підтримали цей проєкт, і самому письменнику Жадану за те, що він почав реалізувати цей проєкт з міста Харків. Перші 5 примірників проєкту «Книга мандрівка Харків» розіграли на презентації між харків'янами у живій вікторині. Проєкт продовжить мандрівку і іншими областями України. Новий погляд на звичні речі. Наступними зі своїм містом по-новому ознайомляться жителі Запоріжжя, Чернігова та Києва.